Здати аналізи та безкоштовно обстежитись можуть люди будь-якого віку. Учасникам проекту видають картку здоров'я, у яку лікарі вписуватимуть інформацію про стан здоров'я обстежуваних франківців. Жінки, які брали участь у проєкті минулого року, можуть не отримувати нову картку, а скористатися минулорічною. Також ми запрошуємо цьогоріч жінок та чоловіків прийти у 5 поліклінік міста Івано-Франківська та 3 жіночі консультації, а також підлітків в міську дитячу лікарню для того, щоб зробити на вибір. Це є, можна зробити загальний аналіз крові, можна пройти обстеження. Повного обстеження не буде. Лікарі забезпечать лише базовий огляд пацієнта. Ми говоримо сьогодні про те, що кожен із нас має ставитися відповідально і отримати собі той певний перелік обстежень, досліджень, які необхідні мінімально і є базовими. До проекту долучилась і одна з найбільших європейських мереж медичних лабораторій, де також можна безкоштовно здати аналізи відповідно до рекомендацій лікаря. Там можуть виявити онкологічні захворювання на ранніх стадіях. Розуміємо, наскільки потрібно виявляти, і я як лікар розумію, наскільки потрібно виявляти онкологічні захворювання, і бо їх можна буде, якщо це початок, чи вилікувати, чи продовжити життя людині. Проект «Місяць здоров'я» розпочався 1 травня і триватиме до кінця місяця. Адреси поліклінік та необхідну інструкцію можна знайти на сторінках у соцмережах. Андрій Соломка, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «РАІ».